нашого краю. Мої вітання! З вами Анатолій Крохмальний і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Галкліпі» народний артист України Віктор Павлік і ми продовжуємо нашу розмову. Вітаю глядачів програми «Галкліп» Анатолія Крохмального. Я Віктор Павлік. Вітаю вас на рідній землі. Ми з вами є на цій землі, як клавіші на піаніно. Хтось бемольний, хтось дієс, але в кінці з нас кожен людина. Хтось біла клавіша, а хтось фальшива, брудна, чорна нота. Буде за, а хтось обов'язково буде проти. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні. Знайди в собі сили скоро. Часом так є, що хочеш, хочеш на одній струні. Трохи більше, та чорні вище не стоять, їх зачепити пальцем легше. І так живемо всім октав, маестро тисне на педалі. Хто поміж нами, хто пропав, вистава довга, їдем далі. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні. Знайди собі сили скоро. Часом так є, що хочеш, хочеш на одній струні. Знайди собі сили. Ми маленькі молоточки, ми частинки піаніно, граєм мільйон мелодій, б'єм по струнах своїм тілом. В 95-му році, я пам'ятаю, дзвінок від Сергія Галузіна. Сергій Галузін, він тоді був серйозний шоумен, бородатий такий дядько. Він тоді був створювач якогось журналу дуже мега музичного, якісь там рейтингові туди попасти було не ще щось. Ну, він був в шоу-бізнесі нашому українському, досить так високо стояв. Він займався Грінреєм тоді і ще, ну, багато чим. Але він був серйозним продюсером, будемо казати так. І от серйозний дядько, серйозний продюсер Сергій Галузін телефонує чи то до мене, чи як вже ще тоді мобільних не було телефонів, ні, але якось мене знайшлося, чи в філармонію. І мене покликали до телефону чи додому. Не пам'ятаю, але це не суть важливо. Сергій Галузін телефонує і каже мені: Віктор, зараз у нас там березень, наприклад, місяць 94-го року. В липні місяці до Києва приїжджає на стадіон виступати група «Смокі». Ну, це все. Можна було далі нічого не казати. Коли він це сказав, я ж присів, і він каже, що знатоки, ви перемогли серед всіх рейтингів, щоб «Смокі» вибрали вас на розігрів на стадіоні, у «Смокі» на розігріві грати. Ну це все, ну я не знаю, це. Я не знаю, з чим це можна зараз зрівняти. Немає нічого, що можна зрівняти. А у мене контракт в травні виїжджати до Туреччини. Я плачу, я ридаю, я не знаю, що робити. Я хлопцям сказав, вони на мене надулися, ну зрозуміло. Я не знаю, ну, а мені на півроку, ну, і, виходить, із-за цього одного концерту відказатися від піврічного контракту, який я вже підписав, де мені обіцяли, ну, пізніше так і було, я отримав там щодня $20, щодня, в день. Це за 10 днів $200, а в місяць це $600. Це великі гроші, коли філармонія тоді була заробітна платня порядка $50, щоб перевести тоді купони чи що там було на долар, так? Тому, звичайно, це було дуже заманчиво для мене і дуже мені, ну, цікаво. Я розумію, що можу купити нові примочки, нову гітару, якусь ще щось нове, якісь джинси, ну, плюс Туреччина, за кордон, Анкара, ну це все, це так само. Ну і от я на роздоріжжі, що робити?
Звичайно, я відказався від цієї пропозиції виступити на розігріві у Смокі, за що хлопці довго зі мною не розмовляли. Тому я таке було життя. Я казав, хлопці, я мушу їхати. Вибачайте, я їду, ви собі можете або чекайте мене, я через півроку вернуся, або беріть собі, шукайте якогось нового соліста, можливо. Що в кінцевому результаті так приблизно і було, але так Анна Марія і не збереглася, тому що я її, грубо кажучи, розвалив. Хто знає, як би воно було зараз, на сьогоднішній день, але я, знаєте, як кажуть, риба шукає де глибше, людина де краще. Я мусив поїхати туди, куди я хотів поїхати. І плюс, коли була Анна Марія, мені частенько мудрі люди казали, Вітя, тобі треба починати сольну кар'єру, тому що група – це класно. І, в приклад, мені приводили там Genesis, Phil Collins чи Peter Gabriel, наприклад. Тобто була група, само собою, і був собі окремий проєкт як співак. Ну, таке щось. От. Але, звичайно, я відказуюсь від цього виступу на стадіоні в Києві на розігріву Смокі. В кінцевому результаті там Табула Раса виступала в них на розігріві. Але саме обідніше було не то. Ми мали виїхати в Туреччину в травні, а ми не їдемо по якихось причинах. В кінцевому результаті ми виїхали аж у вересні, то виходить, влітку, в липні, ми спокійно могли виступати. Але вже ж було пізно. Я пам'ятаю, що я вроді дзвонив до Сергія, казав, Сергій, в мене переноситься поїздка вже там за тиждень до концерту. Каже, та ні, ну це все набагато заздалегідь вирішується. Так не робиться. Вже та була раса виступає. Ну, слава Богу. Я, знаєш, зараз розумію, що це все не просто так. Бог керував, Бог водив нас всюди, куди треба, і мене, кожного людини як особистість. Ми діти Божі, і Бог своїх дітей направляв, водив, і так воно, значить, мало бути. В вересні місяці 95-го року я їду в Туреччину, Анкара, півроку працювати по контракту в казино Шехрезад. Це нічний клуб, це варієте правнічне, і так буде. От, дівчата, балет, там кілька було балетів із Угорщини, із Болгарії, і ще були там різні країни. І ми були. У нас була програма в 3-й годині ночі, чітко 45 хвилин. В цих 45 хвилин дівчата танцювали, а між танцями, де-не-де, коли вони передягалися, я співав «Hotel California», і я співав або Брайан Адамса «Everything I do it for you», або «Feelings», або «Yesterday», щось таке. Ну, але «Hotel California» — це був мій коник, це був мій цвях, і всі дуже-дуже любили, як я це робив, ну, тому що я щиро любив цю пісню, і стільки років, з 78-го року, вона завжди була зі мною, і зараз мені дає гітару, я її заспіваю слово в слово, пам'ятаю все, як кажуть, як вчора. І я пам'ятаю, що в Туреччині, звичайно, слухи пішли по місті між музикантами, що там в Шехрезад, цей казино Шехрезад, співає, приїхав балет з України, і між ними є хлопець, музикант з довгим волоссям, такий модний, блатний, і співає дуже класно, грає на гітарі, ну типу, знаєш. І після того, як пішли такі слухи, я пам'ятаю, що кожної ночі на нашу програму кілька музикантів приходило з міста. І кожен день нових і нових. І таким чином про мене пішов слух. І ми познайомилися з одним, другим, з третім. І так я познайомився з Фатіхом Демірташом, і Толга був ще другий музикант, я був третій, ми створили групу «Мідас». І не зважаючи на те, що в мене вночі була робота, хлопці запросили мене, щоб я з ними грав. Ну, в мене була гітара, в мене був міні-диск з своїми плейбеками, вони мені щось там підігравали. І вони там свою турецьку програму, а всього всього я там мав 15-20 хвилин, кілька пісень в моєму. Звичайно, люди це дуже любили, людям це подобалося, це нормальне явище. Якщо це робилося добре, то це людям подобалося. Ну, це ж 95-й рік, якраз Таркан тоді починає співати пісню «Шикидим», вона стає мега популярна, називається «Шикидим» турецькою мовою «Аджайб син». От, і так, ну так як я працюю в «Мідасі», а ми працюємо, група «Мідас», ми працюємо по пабах, по нічних клубах, по ресторанах, що не заважало мені в 3-й годині ночі, після вже 3 чи 4 виступів прийти, але відпрацювати те, що мені положено, як то кажуть, по контракту. От. Але любили люди, як я співав. Ну і, звичайно, коли вийшла «Шикидим», вона була мега популярна. І як у всіх країнах, коли виходить хіт, шлягер, її, звичайно, грають всі музиканти в ресторанах, всі співають, і вона сама парносова, як кажуть, заказна. Так, як в свій час була «Ні обіцянок, ні пробачень» пізніше. Може, і зараз є до сих пір. Başka soğuma kendin ol Belli çok daha güzelsin Ya gel bana sahicim Ya da önce gidersin Başka soğuma kendin ol Belli
чок дають гюзе син, я гиба на сайджу, сайджу, я дам джагідер син, а на синин кизі син, джеремін каші син, киз бунин джака син, киз епсі синінні, епсі синінні, епсі синінні. Ойнамаш кидим, шкидим, ойнамаш кидим, шкидим, ойнамаш кидим, шкидим. Ай, я нардинер, а аджайб син. Ойнамаш кидим, шкидим, ойнамаш кидим, шкидим, ойнамаш кидим, шкидим. Ай, я нардинер, а аджайб син. Не дели, не де диваним, билиорум сонунум, санма уруна вираним. Шикидим, ой, нама шикидим, шикидим, ой, нама шикидим, шикидим. Ай, я нардинер, аджайб син. Ой, нама шикидим, шикидим, ой, нама шикидим, шикидим, ой, нама шикидим, шикидим. Ай, я нардинер, аджайб син. Я вивчаю цю пісню турецькою мовою, не знаючи мови зовсім. Я пишу своїми буквами, кирилицею, пишу так, як чує Таркан, співаю. Ну, це довго було, але я вчив десь місяць часу, день і ніч, вчив упорно, і я її вивчив один в один. Тобто, башкаси олмакенденол, бірлячок да гюзелсин, егельбана сайджі, сайджі, яданджа гіде, а на сининку зусу, джерімінка, шісі. Пісня сама по собі дуже хітова, дуже класна, але слова, звичайно, для мене, для людини, яка не знає мови, важко, не розуміючи нічого. Я просто її завчив і з навушниками разом з Тарканом. Так. І вже я пам'ятаю, коли я її співав під плейбек, під мінусовий, сам своїм голосом, люди не вірили, що я не знаю турецької мови. Багато думали, взагалі, що я турок, ну, а я мову довго не знав десь. Десь півроку добре не знав, ну, добрих не знав цю мову, а пізніше якось так потрошки. Пройшло півроку. Звичайно, цих півроку пройшло незамітно, дуже швидко. Звичайно, гроші, які я планував заробити, вони зароблялися, але вони зразу тратилися на щось таке цікаве, якісь нові джинси, нова куртка, нові примочки, ще щось. Ну, тобто я не складав, не вмію складати, ну, як і всі музиканти, напевно. От, і я повертаюся до України, приїжджаю в Тернопіль. І розумію, що групи «Анна Марія» вже немає, як такої. Півроку пройшло, нема. Ну, тобто не збереглася команда. Проходить тиждень-два, я розумію, що нема що робити. Збиратися знов «Анною Марією». Філармонії нас виключили, тому що ми ж не давали прибутку розрахунок. Збиратися десь знов з хлопцями і сідати десь в якомусь будинку культури залізничнику, ну, наприклад, і робити репетиції для чого, що, як, нема, Анна Марія вже підзабувається, ну і плюс я. А я ж назнайомився там з людьми, і коли я приїхав додому, це вже вересні їхав, це, виходить, весною, в березні я вернувся, тиждень-два буквально, і мені дзвонять з Туреччини Фатіх, каже, Вітя, повертайся назад. Тут класно, у нас літо попереду, починаємо Бодрум, Кушадаси, Чешме, берег Егейського моря, Середземного, Анталія. Що ще треба, йолки-палки. Звичайно, я збираю манатки, купую квиток на літак і гітару, плейбек, маленьку якусь сумочку. І я повертаюся назад до Туреччини, бо Анни Марії вже ж не було. І ще півроку там, ну це вже, там вже півроку я працював з Мідасом по ресторанах, туди-сюди, цікаво, але пройшло ще півроку, я розумію, що я вже рік в Туреччині, плюс я пам'ятаю, як зараз з Сергієм Лозовим розмовляємо по телефону, Сергій каже, Вітя, ти якщо хочеш ще щось вдома на Україні робити, то повертайся терміново через те, що вас вже дуже сильно забувають, ну тебе забувають, Анну Марію забувають, ну, адже рік часу це немало. Ну і мені вже там теж трошки піднадоїло, залишатися, були якісь пропозиції, але залишатися в Туреччині, і ну який з мене турок, і мене кличе Україна додому, мама, родина, діти вже в мене тоді були, Сашко, Христина, вже двоє дітей я мав. От, і, ну, не знаю, я захотів додому сильно. І вересень місяць, 23, як зараз пам'ятаю, вересень місяць, 23, повертаюся додому. Я просто задав момент, але чи це було перших півроку, чи вже після року, в літаку, коли я летів на Україну, 2 гривні папір пустили по літаку, я не бачив гривні, це тільки вийшла гривня. Повертаюся я на Україну, 96-й рік, кінець року, вересень, жовтень, і розумію, що Тернополі робити нема що. Ну що, я просто. І звичайно, я хотів, ну це нормальне явище, напевно. Приїжджаю до Києва, збираю манатки і їдемо до Києва.
жити. Пам'ятаю, з Ларі Віном ми тоді дуже колігували з Валерою, і він каже, я його, він мене, і ми разом їдемо двоє собі, знімаємо двоє собі квартиру, так дешевше навпіл ділити. Ну, це було все ненадовго, пізніше ми розбілися, тому що треба жити окремо, це логічно. Але от з кінця 96-го року, з початку 97-го року я кидаю якір в Києві і починаю свою творчу кар'єру. З чим порівняти наше кохання з морем? З хвилями, котрі підносять бажання вгору, з ніжними квітами посеред поля широкого, мірю нашу з тобою долю кроками. Сьогодні кохання, а завтра розлука, відлив і прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилями грає з нами кохання. Нашу розлуку зі снами. Хтось у віконце тихенько вистукує гами, хтось проважає нас поглядом вартим довіри. Поки ти спиш, залишайся під вартою мрій. Сьогодні кохання, а завтра розлука, відлив і прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилями грає з нами кохання. З 97-го року по 2017 рік, 20 років чіткої попси, набувається неабиякої популярності, заслужений артист України і так далі. На сьогоднішній день вже народний артист України. І от ми плавно, решта все люди самі знають, бачать по телевізору і так далі, але ми плавно підходимо до того моменту, коли 4 роки тому назад я поїхав черговий раз, в мене є байк, я ще на мотоциклі їжджу, по сумісництву, це моє хобі. Я поїхав на Тараску, це байкерський злет, а там постійно рок-групи виступають. І я що то кажу, а що то, Рушанов, це головний цього всього, байкер. Кажу, Сальвадор, я кажу, а що то, а чого ти мене не запрошуєш співати? Він каже, ну ти ж попса, ну який це? І це, та, тебе, кажу, за язик ніхто не тягнув. Я приїжджаю в Київ, кидаю клич, і до мене приєднуються мої однодумці, хлопці, Валера Ліхачов, Ілюша Чемерис, Ілля Чемерис, правильно, Ілюша Чемерис. Так, Віталік Перепелиця, Альоша Івченко і Борис Таршес, ну і наш незмінний звукорежисер Євген Іванов. І ми починаємо, я кажу, хлопці, так і так, робимо програму, нас Тараска хоче, а Тараска попсу не хоче, давай. Що ми думаємо? Нема що думати, нові пісні брати і робити, щось видумувати, це смішно, на що? Ми беремо, просто йдемо по моїй творчості, починаючи з Анни Марії, з 92-го, 3-го, 4-го, і по моїй творчості, з 92-го року до цього 2016-го чи 17-го, що було, вибираємо півтора десятка, 15 пісень, і просто сідаємо і робимо їх у стилі поп-хард-рок, в стилі Aerosmith, в стилі Bon Jovi, в стилі Брайан Адамса і так далі. І пісні просто отримують новий одяг, нове обличчя, а в мене просто свіжа кров, просто черговий виток по житті, і це дуже цікаво, що це повернулося в той момент, коли я маленький, слухав і грав завжди рок, рок-н-рол, рокові групи, тобто я був рокером маленьким. І зараз я повернувся до цього. Я отримую дуже велике задоволення, граючи з хлопцями. Хлопці грають по-справжньому, наживо, як кажуть, ніяких фонограм. І ми пішли, ми думали, що це буде разово, але коли ми зробили програму, ми відчули кайф, відчули, що це класно. І ми почали помаленьку, але просуватися. І нас почали кликати спочатку менше, все, а потім все більше. На сьогоднішній день нас кличуть практично на всі рок-фестивалі, які є в Україні. Ну, можливо, не завжди хедлайнерами, але виступати по програми там великі, ну, довгі концерти. Але ми виступаємо, і люди співають разом з нами. Стояв спекотний день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Крутилась голова,
і перехоплю баланду. Я просто відчував кожен подих, кожен рух. А хто вона така, танцівниця і не більш, та що долю не впізнає у закоханні рві. Мені бракує слів, йому бракує слів. Я просто покохав та пісня зрозумів. Поклич я і прийде, та тільки зрозуму себе. Ще багато розказувати, але час у нас не гумовий, і я так думаю, що поверхню айсберга я вже розказав, але чого ще багато є, ну я думаю, що це колись обов'язково наступним разом. Ну а я щиро-щиро дякую за те, що слухали мене, щиро від душі хочу сказати, що люблю вас. Тернопіль, це одним словом все сказано, файне місто Тернопіль. Я ваш, і я цим дуже сильно пишаюсь. Я бажаю всім міцного-міцного здоров'я насамперед, Божого благословіння, і нехай віра, надія та любов завжди будуть разом з вами. Пам'ятайте, що любов і краса спасуть світ. Я люблю вас, і набагато легше жити таким чином на білому світі. Свої думки відчинний подих я поруч. Навіщо всі ці замки? Раніше були ми пліч-о-пліч. Не справжніми були ми, отруїли помилки і незгоди. Ми схожі як дві краплі води, ти і я як два синоніми.